Підходять регулювальники, ми кажемо, їдете спецтранспорт або небезпечний вантаж. Ми розходимося, автомобіль проїхали, виходимо далі. Більше сотні людей на пішохідному переході та затор у два боки у понад 5 кілометрів. Так сьогодні вранці пікетували селяни, працівники фермерств та громадські активісти. Виступають проти зняття мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Це реально є продажа України. 72% території України продається. Якщо приймуться ці закони, пропаде українське село, пропаде все. Прийде якась іноземна фірма, ну і скупить всю землю. Ну а нам що робити туди? Їхати до них, підвисати дороги. Серед водіїв, які застрягли у довжелезному корку, думки щодо пікету розійшлися. Наше законне право конституційне, щоб використовувати, маємо право на протест і молодці, ну мушать висловлювати. Я проти продажу української землі, але я не за такі методи. Тому що ну, треба їхати на роботу, працювати, а бачите, не я винуватець того закону, не водії всі розумієте. Є в Верховній Раді нас чудова за команда. От нехай до неї і їдуть. Попри нарікання кермувальників, люди безперервно ходили по пішохідному переході впродовж години. Поруч припаркували сільськогосподарську техніку, пропускали лише маршрутки, екстрені служби та автівки з дітьми. Емоції деяких кермувальників спецтехніки виходили за межі. Я на бензовозі, спецтехніка. Спецтехніка, ми не маємо права простоювати. Організатори акції стоять на своєму. Обидва закони дозволяють купувати до 5% від обсягу сільськогосподарських земель країни. А це майже 210 гектарів. Відтак це в сотні разів перевищує розмір фермерських господарств. Вони фактично призведуть до дальшої монополізації сільського господарства. І відповідно це призведе і до продажу землі через підставних осіб, через фірми, співзасновниками яких є іноземні компанії. Вже завтра люди продовжують акцію протесту під стінами Верховної Ради, аби не допустити голосування за закон про землю. Юлія Бунц, Вадим Пшесмацький, Правда наживо, телеканал НТА.